Добрий день. Це презентація проекту «Моделювання та автоматизований розрахунок ГРПБ», виконаного студентом групи КН310 Славичем Олександром. Метою роботи є проведення автоматизованого розрахунку ГРПБ та 3D-проєктування його елементів з'єднання. Протягом виконання роботи було виділено такі етапи дослідження. Ознайомлення з об'єктом дослідження, аналітичний розрахунок ГРПБ, створення елемента з'єднання ГРПБ та проведення його імітаційного моделювання, та розробка API-додатку для автоматизованого розрахунку ГРПБ та імітаційного моделювання фланцевої муфти. Найперше, хочу ознайомити вас з об'єктом нашого проєктування, а саме з ГРП блокового типу. ГРП – це комплекс технологічного обладнання та пристроїв, призначений для зниження вхідного тиску газу до заданого рівня та підтримки його на виході постійним, незалежно від витрати газу. ГРП блокового типу – це обладнання, змонтоване в одному або кількох будинках контейнерного типу. На цьому слайді ми можемо побачити загальну комплектацію ГРПБ. Елементами, так званою арматурою до розрахунку, є вхідний колектор, вхідний кран, фільтр, регулятор, імпульсний та вихідний колектори. Математичне моделювання пропускної здатності ГРПБ було виконано за формулами, які ви бачите на екрані. Бачимо вхідні дані нашого моделювання, формули до розрахунку та саме математичне моделювання з вибором арматури. Арматуру обрано відповідно до профільної літератури. Після проведення аналітичного розрахунку було розроблено API-додаток на базі C-Sharp SolidWorks API та проведено імітаційне моделювання фланцевої муфти у середовищі SolidWorks. Дані для симуляції взято з обрахунків у додатку. Демонструю роботу цього додатка. Як бачимо, ми беремо дані, використані в аналітичному розрахунку. Окрім цього, проводимо імітаційне моделювання. Створення відповідного навчання. Та перегляд результатів навчання. Навчання на стресостійкість, на зміщення і на розриви. Як бачимо, деформація та зміщення не є значними, отже, наша фланцева муфта є придатною до експлуатації. Далі ми переглянемо роботу, код нашого додатку. Підключення відповідних бібліотек. Ініціалізація нашого додатку. Змінні, що будуть приймати значення введених даних. Обчислення. А також проведення імітаційного моделювання фланцевої муфти. Отже, протягом виконання комплексної роботи було проведено математичне моделювання елементів ГРПБ. Окрім цього, в результаті було розроблено API-застосунок для проведення автоматизованого розрахунку та 3D-моделювання фланцевої муфти, що є частиною нашого об'єкта дослідження.
Імітаційне моделювання було проведено в середовищі SolidWorks. На цьому у мене все. Дякую за увагу.